Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні ми будемо говорити про пробацію як цивілізований шлях роботи з порушниками. І сьогодні в нашій студії гостя Надія Тюрина, начальниця Рівненського районного відділу за номером 1 філії державної установи «Центр пробації» у Рівненській області. Вітаю вас, пані Надія. Вітаю. У нас сьогодні тема присвячена саме вашій роботі, вашому фаху, адже 5 лютого, як відомо, «Центр пробації» відзначив 8 років роботи. 8 років – це багато. І, власне, розкажіть про той шлях, такий тривалий, який вже пройшли, і про ті складнощі, які на цьому шляху виникали. Вітаю вас, пані Наталя. Так, дійсно, 5 лютого 2015 року Верховною Радою був прийнятий закон України про пробацію, і пробація стрімко крокнула в Україні. Якщо говорити про історію, то в світі вона існує більше 200 років і працює досить вдало. В Україні ми досить молоді, але заявили про себе гучно, я би так сказала. Раніше служба, яка виконує покарання альтернативні позбавленню волі, чим займається безпосередньо пробація на сьогоднішній день, це була кримінально-виконавча інспекція з дуже завуженими повноваженнями щодо засуджених, і які були однією із структури Державної кримінально-виконавчої служби України. Служба пробації виокремлена повністю. Це окрема структура, яка розширила свої повноваження значно, яка займається особами, засудженими до покарань, що не пов'язані з позбавленням волі, з метою ресоціалізації їх в суспільстві, саме засуджених осіб, та встановлення їх в громаді, забезпечення безпеки суспільства та людей, які їх оточують. Безпосередньо ви як давно працюєте в цій системі? Адже ви вже можете порівняти до і після, я так розумію. Я особисто можу, тому що я в системі працюю з 2008 року, це досить довгий термін. Безпосередньо в службі пробації та колишньої кримінально-виконавчої інспекції більше 10 років. Я звіряюсь, дивлюсь, що ви можете порівняти якби і попередню систему, і пробацію вже таку, як вона є сьогодні. Так, так. Служба пробації розширила своє повноваження в частині здійснення саме нагляду за засудженими до покарання, пов'язаних з позбавленням волі. Сама пробація в перекладі означає випробування. А служба – це, якщо говорити термінами законодавчими, це система наглядових і соціально-виховних заходів. Тобто є дуже багато інструментів, за допомогою яких працівники підрозділів пробації, проходячи відповідне навчання перед тим, впливають на розум, на поведінку, на ресоціалізацію, поводження в побуті та щоб людина себе відчувала достатньо нормально в суспільстві, без ізоляції від нього як такого. Тобто ми змінюємо світогляд, як це можливо за допомогою наших інструментарів, нововведених, скажімо так, вже в службі пробації безпосередньо. Ну і я вважаю, що за 8 років ми досягли непоганих результатів. А чи важко взагалі відбувався цей перехід від старої системи до нової, якщо можна так сказати, до системи наближеної до європейських стандартів, адже все робиться з огляду на те, щоб вдосконалюватися? Сам процес залежить від людини, яка хоче його робити. А працівники підрозділів пробації безпосередньо Рівненської області, всієї держави, я впевнена, це люди, які готові були працювати і готові були робити те, що вони роблять на сьогоднішній день. Всі проходять відповідне навчання. У нас в штаті є штатні психологи, які практикуючі, які проводять відповідно свою роботу. Тобто люди стараються, виправляють засуджених, мотивують. І я вважаю, що у нас це виходить досить непогано. Кажуть, пробація – це шлях до європейського стандарту, як я вже говорила. І якщо дивитися на той європейський досвід, що вдалося зреалізувати в системі пробації, ось навіть якщо брати до уваги нашу рівненську філію? Якщо говорить про європейські стандарти, то це, я вже казала вище, багато інструментарів, які наближені до саме до них, до Канади, до європейських, до норвезьких стандартів. Тобто це інструменти, які допомагають визначити особистість засудженого як такого, щоб знати, що з ним робити далі, як працювати і куди наголошувати, на що наголошувати для того, щоб його виправити, бо ми за це боремося. Сама мета служби пробації – це недопущення скоєння нових злочинів для того, щоб людина відчула, що це неправильно, що, ну, бувають такі моменти, коли людина опиняється в складних життєвих ситуаціях, і служба пробації мотивує. Скажімо так, в нас дуже розвинута зараз
Співпраця з різними організаціями, тобто у нас підписано багато меморандумів про співробітництво, нам допомагають різні служби і громадських формувань, і релігійних формувань, державні так само. У нас є, безпосередньо працюють волонтери пробації, люди, які хочуть допомагати засудженим, але мають основний вид діяльності, але у нас волонтери, скажімо так. Ви згадали, пані Надія, за співпрацю. Я знаю, що ви дуже так вже давно і результативно співпрацюєте із Рівненським центром зайнятості і загалом з усіма громадами Рівненщини практично. Практично так. Я хочу зупинитися ще на от саме на цих інструментах, які нам допомагають, якщо коротко. У нас є дуже великий інструмент, який називається оцінка ризику вчинення повторного кримінального правопорушення. Тобто там визначаються статистичні фактори засудженого, безпосередньо динамічного фактору, як він себе поводить в суспільстві, в сім'ї, яка його характеристика по місцю проживання, по місцю роботи, якщо така є. І за допомогою бальності та великої матриці ми визначаємо саме цей рівень і криміногенні потреби, які впливають на його подальше виправлення, або ж що може його спонукати для скоєння нового кримінального правопорушення. Ну, умовно, ви згадали про центр зайнятості. Якщо людина не працююча, то відсутність роботи і погане матеріальне становище спонукає його до крадіжки, якщо говорити простими словами. Скоєння злочину того чи іншого. Майнового злочину, да. І тоді ми звертаємося до центру зайнятості, ми звертаємося до безоплатної правової допомоги, ми дуже тісно також з ними співпрацюємо для надання відповідних консультативних послуг юридичного характеру, а центр зайнятості зі своєї сторони пропонує вакансії для того, щоб людина могла працевлаштуватися і влаштувати своє життя. А чи важко влаштуватися на роботу взагалі людям, які пройшли ось такий шлях, пройшли пробацію, шукають роботу, але є цей бар'єр в суспільстві, що ось раз людина вже була притягнена з тієї чи іншої причини, то відповідно і ставлення не завжди однозначне. Ну, як правило, бачите, центр зайнятості має свою базу навчання. Якщо вони навчають, і він іде і хоче, знову ж таки, ми говоримо про бажання вже зі сторони засудженого, то він проходить відповідне навчання, і тоді, якщо він себе зарекомендує, бар'єру як такого немає. Однак, якщо він має якусь професію, як правило, це робітничі професії, і на них не дуже звертаються, і ми всі повинні розуміти, що це ті самі люди, ну, які десь зробили якусь помилку. І для цього ми працюємо, для цього ми співпрацюємо, для цього ми пояснюємо і підприємцям, і підприємствам, і самим засудженим, як треба себе поводити для того, щоб на нього реагували нормально. Пробацію проходять люди, які здійснили нетяжкі злочини, є така кваліфікація, так? Так. Яка це категорія, які це можуть бути злочини, наприклад, нетяжкі? У нас нетяжкі злочини, злочини середньої тяжкості, є і тяжкі злочини, але злочини з необережності. Це, ну, для прикладу, дорожньо-транспортна пригода з потерпілими, це є тяжким злочином, але злочин з необережності, який передбачає собою, згідно кримінального законодавства, також покарання без ізоляції від суспільства. Як правило, це дуже багато левова частка майнові злочини, ми це розуміємо, крадіжки, грабежі. На жаль, сьогодні в такому всі травматичному стані ми знаходимося, то росте трошки цей ріст майнових злочинів в умовах воєнного стану. Це грабежі, ДТП. Ось, власне, пані Надія, ви згадали за воєнний стан. В країні нашій вже практично рік війна. І, звичайно, всі сфери діяльності, у всіх сферах діяльності це відчутно. Як працює служба пробації в умовах війни? Наскільки ви вже згадали, що все-таки зросла трохи кількість таких нетяжких злочинів? І як взагалі війна відобразилась на вашій роботі? В умовах воєнного стану працювати всім важко, і службі пробації в тому числі. Але ні на один день ми не закривали свої двері, ні на один день ми не припиняли здійснення нагляду за нашими суб'єктами. Працюємо ми у звичному режимі, але підлаштовуємося, на жаль, під умови воєнного стану. Тобто ми маємо, дай Боже, тут тилова область у нас, ми маємо засоби інтернет-зв'язку, засоби мобільного зв'язку, засоби відеозв'язку. Тобто все працює, як і працювало. Трішки з більшим напругом, скажімо так. А чи є такий момент більше обережності, в тому числі в інформаційному полі, з таким
ну, можливо, грифом там секретно чи заборонено, адже ми бачимо, скільки виявляють навіть наша служба безпеки колаборантів і таких неблагонадійних людей, назвімо їх так, які, живучи тут серед нас, працюють на ворога, і теж ніби це, я не знаю, наскільки кваліфікується тяжкими чи не тяжкими злочинами, але передавати інформацію і здійснювати ось такі речі в тилу країни, поки наші хлопці боронять нашу країну так на фронті. Як ви працюєте з такими людьми, чи підпадають вони під категорію, з якими ви працюєте? У нас є така категорія осіб, але ви згадали про гриф таємності. У нас такого нема, тому що служба пробації – це безпосередньо виконавці рішень суду, які набрали законної сили. Тобто, коли слідчі проводять слідчі дії відповідні, у них таємність і так далі. У нас вже приходить на виконання безпосередній документ, ми шукаємо людину і проводимо з ним відповідну роботу до норм нашого законодавства і нормативних актів. Є в нас декілька їх одиниці, я не буду казати, що їх багато, їх одиниці, але вони є. Безпосередньо в Рівному 3 чоловіка стоять на обліку по колаборантській статті і 4 за злочини проти основ національної безпеки, за інші злочини. Тобто підтримку там і так далі, агресія, яка зараз відбувається. Проводимо відповідну роботу. Ну, я не знаю. Я думаю, що вони це все розуміють. Розуміють, тому що... Чим вони пояснюють свої дії, наприклад? Що вони так вчинили? Ну, мені здається, що більшість, знову ж таки, ми говоримо про майновий якийсь фактор, того, що люди без роботи зараз дуже це важко зробити, а ви знаєте про ці служби, як вони працюють правильно. І, ну, є слабенькі особистості, які просто підпадають під цей вплив. Давайте, користуючись нагодою, можливо, застережемо тих, хто ще не потрапив, що такий легкий заробіток, навіть якщо немає роботи, все ж таки варто, можливо, її пошукати в центрі зайнятості, не ставати жертвою обіцянок легких грошей, адже це може мати наслідки, причому доволі серйозні, відповідно до українського законодавства. Так, да, хочеться попередити суспільство і людей, що ніколи, зв'язуючись зі злочинцями, а зараз ми з такими саме маємо справу, ніхто ніколи ще нічого не виграв. І для того, щоб не бути суб'єктом пробації в майбутньому, треба працювати на упередження, думати про свою сім'ю і просто розуміти, що ви робите, для кого ви робите і задля чого ви це робите. Але ми всі працюємо все одно заради нашої світлої перемоги. Дякую вам. Я сподіваюся, ваше звернення буде почути. Про це неодноразово всі говорять і до кінця війни, і навіть після перемоги ми все одно будемо продовжувати про це говорити, адже не можна шкодити в своєму домі, там, де ти живеш, і про це потрібно пам'ятати. Пані Надія, ви ще ось навіть під час попереднього ефіру зазначали, що чим корисна пробація в порівнянні, навіть коли людина перебуває в колонії, адже там більше шансів негативного впливу, ніж, наприклад, коли людина під час проходження пробації отримує навпаки психологічну підтримку, і це зменшує ризики повторного вчинення злочину. Чи є у вас якась певна статистика, наскільки це працює, чи можна вже говорити за 8 років про якусь таку позитивну динаміку, про результати? Можливо, я бачу, у вас є цифрові дані певні. Є в нас цифрові дані, і статистика досить потішна. За 8 років ми зробили дуже багато хорошої роботи. І хочеться сказати, дійсно, колонія закритого типу, якщо я знаю, що багато людей, які там не були і не спілкувалися з такими людьми, але вони соціально занедбані. Тобто вони ізольовані від суспільства, вони спілкуються лише в своєму колі з такими самими криміногенно зараженими особами, як вони самі. Вони під постійним наглядом, під постійним пресом, я би сказав. І вони просто живуть в якомусь своєму окремому світі. І коли вони звільняються з установи виконання покарань, дуже важко ресоціалізуватися. А пробація працює саме на це. Якщо людина засуджена, попадає під вплив пробації, ми допомагаємо йому зрозуміти, що таке добре, що таке погано, і що таке установа виконання покарань, і чим це може виплинути в майбутньому. Людина не занедблюється, вона живе в суспільстві, вона живе в соціумі, вона працює, дай Боже, сплачує податки, тобто розвиває економіку саме громади, які так само нас підтримують завжди. Ми працюємо
співпрацюємо з територіальними громадами і з Рівненською, в тому числі. Ми забезпечимо зі своєї сторони безпеку, а засуджені, якщо ми говоримо про повторність злочинності, то якщо говорить про цифри і про відсотки, то на сьогоднішній день за 22-й рік майже 1000 осіб пройшло по обліку Рівненського районного відділу номер 1. І тільки 7 із них вчинили повторні кримінальні правопорушення, і це вже в умовах війни, про це я говорила вище. Тобто відсоток, ви розумієте, навіть 1% немає. Коли це була кримінальна виконавча інспекція, і початок пробаційних оцих от наших заходів індивідуальних, це був відсоток, ну, вище 5. Тобто динаміка дуже позитивна, люди починають розуміти, що таке життя і що треба цінити в ітогі. Мені здається, вони ще починають розуміти, що, власне, пробація – це їхній шанс, якого ще один раз може не випасти. Це точно. І я вам скажу більше, що ми працюємо над тим, щоб засуджені нас не боялися, як наглядовий орган. Ми намагаємося бути, навпаки, підтримкою. Тобто, у нас працюють фахові спеціалісти, у нас є практикуючий свій штатний психолог, всі працівники пробації мають відповідну юридичну, соціальну або педагогічну освіту, можуть надавати так само консультативні послуги, психолог може поговорити про життя і так далі. Якщо бувають такі навіть моменти, що приходить, коли комусь погано, і він просто хоче поговорити з психологом, і ми на це йдемо, і нас поважають, і я вважаю, що це дуже хороша заслуга. Якщо до вас звертаються у пошуках допомоги, це вже свідчить і про повагу, але ще свідчить і про довіру, що теж важливо. Є ще такий один цікавий момент, пані Надія, ось до вас потрапляє людина, ви з одного боку надаєте консультацію юриста, працюють психологи, ви певно, що розбираєте по камінчику, по цеглиночці вчинок і проводите дуже такі великі ґрунтовні бесіди, але ще дуже багато залежить, куди потрапляє людина після того, як вона пройшла пробацію, в якому середовищі вона проживає і чи підтримують людину в тому середовищі, наприклад, чи це робота, чи це колектив, чи це друзі, чи це сім'я. Якщо людина попадає на пробацію, ви правильно сказали, ми вивчаємо її всесторонньо. Тобто ми вивчаємо в процесі нагляду повністю її спосіб життя. Тобто починаючи від голови територіальної громади, із його характеристики з місця проживання і закінчуючи бесідами з родичами, з якими він проживає безпосередньо, якщо є така необхідність. В кінцевому результаті людина, якщо вона, знову ж таки, має бажання і не вчиняє злочинів, і ми допомагаємо в працевлаштуванні, в якомусь там ставленні в суспільстві, в громаді безпосередньо, то все стає на шлях виправлення, і людина ресоціалізується і веде далі нормальний спосіб життя, як і всі інші. Це дуже важливо повертати вже таких, можна сказати, оновлених людей суспільству, яких можна там не тримати зачиненими, вони зрозуміли свій вчинок. І справді, як ви кажете, той відсоток, який ви назвали, свідчить про вашу роботу. І я вам бажатиму, щоб він принаймні не збільшувався. Навіть якщо він навіть і не буде зменшуватись, то це дуже така позитивна цифра, нехай би на ній все і зупинилося. Але ви, крім тієї всієї роботи, що робите, йдете в ногу з часом, і за 8 років цифровізація торкнулася і служби пробації. І знаю, що є такий новий електронний сервіс, як пробація в смартфоні навіть. Розкажіть, що це і навіщо було створено? Це додаток на мобільний телефон, який є в розробці. Зараз ще він поки в розробці спільно з канадським проєктом. Поки це все на рівні цифровізації, як ви сказали, матиме можливість цей додаток встановлювати на себе суб'єкт пробації і, відповідно, працівник пробації матиме змогу бути постійно на зв'язку. Або для кращої комунікації, так? Так. На відеозв'язку з ним. Тобто, якщо це ми говоримо про реєстрацію, яка встановлена безпосередньо відповідні конкретні дні, навіть приходить буде повідомлення, щоб він не пропустив реєстрацію, бо це порушення умов відбування покарання. Але це все в перспективі, і воно зараз в стадії розробки, ми зараз чекаємо. Ми працюємо, якщо говорити про 8 років і про цифровізацію цього всього, то в нас дуже потужно запустився 3 роки назад єдиний реєстр засуджених осіб та осіб, взятих під варту. Тобто це велика загальнодержавна закрита база даних, де зберігаються всі персональні дані засуджених по всій державі, які підв'язані під установи виконання покарань, щоб ми бачили історію його правопорушення, якщо він це скриває, і так далі.
Тобто, якщо людина отримує довідку, що не притягався, то це вже перевірена інформація, яка систематизована, і таким довідкам можна довіряти. Звичайно ж. Скажіть, будь ласка, ви дуже такі об'ємні послуги надаєте, як сказали, і середовище вивчаєте, з людиною спілкуєтеся, з центрами зайнятості працюєте, з головами громад працюєте. А ще у вас форма контролю, власне, от людина це все пройшла, якби, і далі що? Чи ви пізніше цікавитись, чи є якийсь взаємозв'язок, от, власне, бо якщо є дія, вона повинна контролюватися. Це зрозуміло. У нас є конкретні строки здійснення нагляду, бо їх не так мало, скажімо так, цих засуджених осіб. Однак бувають моменти, коли людина приходить після того, як ми знімаємо її з обліку, так само поговорити або щось запитати, і вони знають, що ми не відмовимо. Дуже є позитивні моменти, коли приходять колишні наші суб'єкти пробації, які знаходять себе в житті і просять довідку, щоб він не судимий для того, бо він влаштувався на роботу нарешті. І дякують, і це радує. Я вам дякую за розмову. І на завершення, користуючись такою можливістю, можете звернутися до всіх, хто нас зараз дивиться і слухає. Я, в свою чергу, нагадаю, що не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Рівне Лайф». І також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі «Радіо Респект» на хвилі 92.3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. І що б ви хотіли побажати усім, хто нас дивиться і слухає? Хотілося б побажати суспільству всього самого найкращого. Знаєте, що служба пробації завжди на варті закону з метою ресоціалізації людей, які потрапили в складні життєві ситуації. Ми на захисті громади, і все буде добре, і всі разом будемо святкувати перемогу. Все буде добре. Дякую, Наталю. Я вам дякую за розмову. Бажаю, щоб менше людей, звичайно, вчинювали правопорушення. Але якщо вже так трапилося, вже, як ви сказали, в житті ніхто не застрахований ні від ДТП, ні від інших таких речей, то принаймні пробації не потрібно боятися, адже з такими фахівцями це справді шанс продовжити жити повноцінним життям. Головне, надалі не порушувати закон. Я вам дякую за розмову і нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Надія Тюрина, начальниця Рівненського районного відділу номер 1 філії Державної установи «Центр пробації» у Рівненській області. Я ваша ведуча Наталя Демидюк. Не порушуйте закони. Почуємось, побачимось.